Себі Каньйон – шеф-кухар з Австралії. Перш ніж приїхати до Європи, відточував свою майстерність у кращих ресторанах Сіднея та Мельбурна. Відомим став у Парижі, поєднавши французьку, австралійську кухні та вуличну їжу. Очолив кухню «Френчі ту гоу». Однією зі страв, яка стала хітом, була пастрамі, що отримала неймовірну популярність в Парижі. Як на мене, те, що я роблю, це те, що я думаю. Я працював з різними кухнями світу. Важливо єдине, в цій справі не має бути перешкод. Шеф-повар має право на помилку, немає правильного чи неправильного в кулінарії. Не потрібно робити те, що роблять інші, а робити своє, унікальне. І водночас все має бути просто. Це мій секрет. 12 шеф-кухарів із 10 країн світу. Це вже другий конгрес найсильніших шеф-кухарів, що проходить в Києві. Наша ціль не навчити. Наша мета не навчити, а показати горизонти можливостей, як це роблять у світі. У кожного шеф-кухаря є філософія, індивідуальні свої страви. Ми дуже хочемо, щоб наші українські шеф-кухарі отримали неймовірне задоволення від події та вдосконалили свої знання в кулінарії. Їхнє меню автентичне: сиров'ялені ковбаси, копчене сало, бекон. Хлопці приїхали зі Львова, аби привернути увагу світових кухарів до українського продукту. Власне, рецептура автентична. Ну і ми намагаємося у Львові зробити смачним те, що робили наші дідусі, бабусі. А от з часом так сталося, що воно забулося. От люди перейшли на імпортний делікатес у вигляді салямі, фуетів. Ну і зовсім забули, що наш продукт нічим не гірший. І от трошки, можна сказати, відновлюємо патріотичний гастрономічний дух українців. Загалом можливість перейняти досвід топ-шефів отримали 500 кулінарів та рестораторів України, Грузії, Молдови та Казахстану. Наталія Шевченко, Ігор Коркодим, UATV.